Привіт кожному, хто зайшов до мене на канал. Мої підписники і гості. Хочу ось показати вам свої витвори. Ось такі мої витвори вийшли. Ось як бачите, це я вчора зробила такі квіти із зефіру. Рецепт брала з інтернету, вчилася. Ось так, мені це вийшло. Гляньте. У мене сина день народження. І я вирішила йому зробити такий подарунок із зефірних квітів. Не хотіла знімати відео, чоловік наполіг і сказав, обов'язково покажи всім таку красу. Я не майстер. Ну, ось таке в мене вийшло. Ось бачите, вчора я їх зробила, а сьогодні ось вже, бачите, їх припудрюю. Тут у мене цукор із крохмалем, з кукурудзяним. І ось формую таку коробочку. І ось такі будуть у мене квіти зефірні на подарунок. Тому, дівчатка, не бійтеся. Експериментуйте, пробуйте, у вас теж вийде. Кому цікаво, як я робила рецепт, пишіть в коментарі, я виставлю. Ну, в мене вийшла ось така краса. Хай не критикують мене майстри зефіру, тому що зрозуміло, що може бути краще. Ну, вже що вийшло, я думаю. Для першого разу це дуже красиво. Загляньте. Як робила, не знімала, тому що не знала, чи вийде, чи ні. Але ось така вийшла в мене краса. Чому не знати? Ділюся з вами. Все, дівчатка, продовжую далі. Ось цукровою пудрою, крохмалом допудрюю. І для свого подарунка вже доробила квіточки. І ось у мене вийшов такий шедевр подарунковий, гляньте. Пишіть коментарі, ставте лайки, кому сподобалося. В коментарях не дуже критикуйте, тому що я не кондитерський майстер і не майстер зефірних квітів. Я зробила ось для себе, мені дуже сподобалося. Пишіть ваше враження, буде дуже цікаво. Мені дуже подобається. А ще коли зробив своїми руками, і ось так гарно вийшло. Це просто задоволення душі. А ці квіти, що залишилися, зараз дороблю і буде внукам до чаю. Ось така краса в мене. Так що пробуйте, експериментуйте, робіть, вчіться. Мені дуже це подобається. Ось така вийшла в мене краса. Заходьте на канал. Підписуйтеся, мені буде дуже приємно вас бачити на своєму каналі. Бажаю миру всім, щоб кожному все було тільки добре.